прямому ефірі програма «Факти». Для вас продовжують працювати її кореспонденти та ведуча Ольга Міщук. Інспектори ювенальної поліції склали протокол на двох батьків, чиї діти вимагали гроші за проїзд у водіїв на вулиці Сегецькій. Про це нам повідомив начальник відділу ювенальної превенції Віталій Капуляк. В отношении двоих родителей составлены административные протоколы по статье 184 административного кодекса Украины, кодекса об админправонарушениях. С детьми профилактическая работа уже частично проведена, но мы всех приглашаем в райотдел и с теми, с кем возможно, так проведем профилактическую работу, либо с привлечением переводчика, трудопереводчика. Родители к ответственности, с детьми профилактическая работа, профилактическая беседа. На цих кадрах ви бачите міждворовий проїзд, де вчора діти вимагали гроші. Сьогодні в день на місці їх не було. Огорожі з проїжджої частини прибрали. Нагадаємо, аби об'їхати перекриту через ремонт ділянку вулиці Сегецька, через двір водіям довелося заплатити гроші. Кошти за проїзд збирали неповнолітні жителі будинку номер 7 по вулиці Сегецькій. Машины ездят, я им открываю вот это вот, они мне дают деньги. Ну и, во-первых, Сегецкая перекрыта, они все равно ездят, ну вот. Но если они ездят все время, ну, и вот я начал требовать деньги. Ну, дети пытаются учиться предпринимательству. К детям претензий нет, а к организации всего мероприятия, когда ну просто взяли и заблокировали двор, это ужас. На Фонтанській дорозі із одностороннім рухом порушують ПДД. Біля парку космонавтів водії, аби скоротити шлях, їдуть по зустрічній смузі. Так, вони переїжджають смугу на знак «Стоп» та рухаються у зворотньому основному рухові напрямку. На екрані ви бачите кадри з місця подій. Отримати коментарі водіїв нам не вдалося. У поліції пообіцяли прокоментувати ситуацію завтра. Дивіться подробиці у наступних випусках фактів. В Одесі вчора затримали декана та керівника підрозділу Одеської національної музичної академії імені Нежданової. Як повідомляє прес-служба Головного управління Національної поліції України, працівники вузу вимагали від абітурієнтів гроші за вступ. За інформацією правоохоронців, декан і завідувач лабораторії отримали від трьох абітурієнтів 5 тисяч доларів США. На екрані ви бачите вилучені кошти. За вказану суму працівники пообіцяли допомогти майбутнім студентам зі вступом до навчального закладу. Затримали фігурантів у момент отримання хабара. Також було знайдено 4 конверта з прізвищами абітурієнтів, всередині яких знаходилися 2600 доларів та 2,5 тисячі гривень. У середу, 18 липня, співробітники прокуратури Одещини спільно зі слідчими Головного управління Нацполіції в області та працівниками Управління захисту економіки органів поліції в області викрили під час одержання неправомірної вигоди посадову особу одного з вищих навчальних закладів в Одесі. Так, керівник структурного підрозділу Одеської національної музичної академії вимагала та отримала 5 тисяч доларів США від абітурієнтів за вступ трьох осіб. Наразі правоохоронці проводять першочергові слідчі дії. Також вирішується питання про повідомлення затриманій особі про підозру та обрання її запобіжного заходу. Досудове розслідування у кримінальному провадженні за частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України триває. Це саме прийняття пропозиції, обіцянки або одержання неправомірної вигоди службовою особою.
Наші кореспонденти намагалися отримати коментарі у фігурантів справи. Їх особисті номери телефонів вимкнено. Отож, намагатиметься зв'язатися з їх адвокатами. Більше подробиць у наступних випусках фактів. Володарка премії «Золотий глобус», хрещена мати Анджеліни Джолі, британська акторка Жаклін Бісет провела творчу зустріч в рамках Одеського міжнародного кінофестивалю. Серед фільмів, в яких вона зіграла – «Американська ніч», «Дика орхідея», «Наполеон та Жозефіна», «Частини тіла», «Танці на межі». Жаклін Бісет розповіла про свій досвід роботи в кіно, за що любить кінематограф та чому ніколи не прагнула грати великі ролі. О, що за жахливе світло? Чи є якийсь спосіб становити світло краще? Бо це просто жахливо. Найгірший варіант. У нас немає світла спереду. Через цю ситуацію акторка відмовилась знімати окуляри. Проте творча зустріч продовжилась. В залі зібрались актори-початківці, режисери, сценаристи, журналісти і просто любителі кіно. Жаклін Бісет розповіла про свій досвід зйомок в кіно і про те, що для неї кінематограф. Кінопродукція, кіноіндустрія, саме кіно – це для мене немов любовна афера, яка має супроводжуватися щедрістю. Я вважаю щедрість найголовнішим, навіть якщо ви граєте жахливих, негативних персонажів. Все одно ви даєте щось з екрану. Звичайно, герой може бути підлим, але все залежить від того, як ти спілкуєшся з ним. Я так це бачу. Це кадри з міні-серіалу «Танці на межі», за роль у якому Жаклін Бісет отримала премію «Золотий глобус». Якщо сказати чесно, я ніколи не любила грати великі ролі, тому що це свого роду курс на виживання, яке потребує від тебе дуже багато підготовки, і ти маєш постійно поспішати. Це схоже на якусь гонку, і ти не маєш часу зосередитись на тому, кого будеш грати. Раніше, на початку мого досвіду, у мене був такий фільм «Коник», де я грала молоду дівчину, яка приїжджає з Канади. Вона хоче чудового життя, потрапити у Лас-Вегас. В цьому фільмі я мала дуже багато змін костюмів, зачісок, і я сказала: це взагалі не кінематограф, це якийсь атлетичний досвід. Було дуже познавательно, ми узнали багато нового, дуже цікавого, тому що ми теж хочемо стати акторами, і нам було дуже цікаво. Вражена не тільки тим, що вона дуже гарно виглядає, як вона і завжди виглядала, але й тим, що це суперцікава жінка, яку слухати, просто получаєш таке задоволення, тому що це дуже цікаво. Вона справді ділиться якимись фішками свого життя, які ти не від... Ну, не, це не що, що ти очікуєш від такого інтерв'ю. На церемонії закриття 9-го Одеського міжнародного кінофестивалю акторка Жаклін Бісет отримує статуетку «Золотий дюк» за вклад у кіномистецтво. Олена Логінова, Сергій Коняхін. Факти. На Одеському міжнародному кінофестивалі пройшов пітчинг кінопроєктів. До участі в ньому відібрали 10 проєктів фільмів. Оцінювали роботи міжнародне журі – продюсери із Франції, Німеччини, Естонії, Ізраїлю. Пітчинг – це презентація учасниками своїх кінопроєктів на ранній стадії. Якщо він сподобається членам журі, учасникам можуть запропонувати партнерство і фінансування. Першим представили проєкт «Зеніт» режисера Ігоря Стеколенка. Бюджет, який необхідний для зйомок фільму – 1 мільйон євро. Це проєкт «Зеніт», називається «Зеніт», він на врачебні ошибки. Молодий хірург участвує в операції, в якій допущена ошибка, його в ній обвиняють. Спустя якийсь проміжок часу у нього є можливість узнать правду, реабилитироваться, восстановиться в профессии. Идея заключалась в очень простой истории. Ночью на дороге сбита девушка, машина ее сбившая скорая, в скорой 5 хирургов, у каждого из них есть свой мотив ничего не менять. Как эти люди поступят с жертвой? История о том, что мы, в принципе, привыкли думать, что доктор – это всегда хорошо, забота, добро, помощь, белый халат, не навреди. Но по факту это живые люди. И мало кто задумывается о том, какая истинная мотивация может быть у хирурга, человека, который занимается хирургией. Генпродюсер Одеського кінофестивалю Юлія Сенкевич розповіла, що у пітчингу візьме участь кінопроект за п'єсою «Ув'язаного в Росії» Олега Сінцова.
Проект называется «Номеры». Это, собственно, пьеса Олега Сенцова. И идея состоит в том, чтобы сделать качественную, интересную экранизацию этого проекта. Мы поставили его вне конкурса для того, чтобы не было, в общем, никаких заангажированного отношения. Вот. Насколько мне известно, то Олег собирается самостоятельно быть режиссером этого проекта. Я знаю, что продюсер была с ним на связи и, в общем-то, это подтвердила. Нам кажется очень важным его представить, потому что и сам по себе материал очень интересный, и он, я уверена, заинтересует очень много кого. За результатами пітчингу переможцю буде вручений приз у розмірі 60 тисяч гривень від Одеського міжнародного кінофестивалю. Олена Логінова, Сергій Коняхін. Факти. Подружжя з Києва Анна та Вадим Гриненко та їх трирічний син Любомир вирушили у подорож Україною на ретро-автівці «Волга» 1970 року випуску. Мандрівники вже побували у 8 областях України. Серед них Чернігівська, Сумська, Харківська, Кіровоградська, Полтавська, Дніпропетровська, Запорізька, Херсонська та Одеська. Про перебіг подорожі та плани на майбутнє дізнавалися наші кореспонденти. Подорожуємо вже десь 14 днів. Це у нас такий автопробіг по Україні. Ми тестуємо машину, перевіряємо всі складнощі, які можуть виникнути у нас. Ми десь плануємо ще бути в дорозі автопробігом Україною тиждень. І 1 серпня, точніше в перших числах серпня, ми відправляємося мандрівкою Євразією. Є план, який ми склали, є карта, є країни, які ми будемо проїжджати. Ми так собі відміряли, що це там 50 тисяч кілометрів, це десь рік. Ви бачите оригінальний салон ретро-автівки сім'ї Гриненко. А зараз Вадим показує те, що у неї під капотом. Ось, в принципі, справжні двигуни, без всяких доробки тут мінімальні, але все, карбюратор, двигун, радіатор, система гальм, все оригінальне. Все воно, як було, двигуну цьому теж ще й. По-моєму, 64-го року він навіть, цей двигун. Тут можна, я можу зробити майже все. Не все. Можу з закритими очами розібрати, а з відкритими зібрати двигун. І розповідає, над чим таки довелося попрацювати. В цій машині змінене електронне запалювання поставлене замість звичайного. Колеса сучасні, тому що на рідних колесах воно красиво, але вони дуже вузенький, старий, і, в принципі, нема сенсу їхати на такий. Перешитий салон шкірою італійською, вставлений магнітофон скритий, щоб слухати щось в дорозі. Ну і так, по мілочам, все тут, фари, лампочки, все рідне. Тобто все стоїть. Ну, я не знаю, можливо, я її планую перевести в майбутньому на електроавтомобіль або гібридний. Сину подружжя Любомиру 3 роки. Дитина поводить себе добре, він у нас же ж мандрує з самого народження. Ну, знаєте, якби діти активні, діти різні, сказати, що у нас все ідеально, він собі сидить, не психує, слухає нас, звичайно, ні. Сльози, істерики, радощі – це все може мінятися в одну хвилину, гама емоцій. Ну, чи якщо ви запитаєте його, чи любить він мандрівки, він скаже – звичайно. А тоді, якщо я захотів піти на роботу, то я зміг. А якщо не зміг, то я можу. А, молодець. А що би ти робив? Гуляв. Тепер сім'я мандрівників вирушає до Карпат. Лілія Демидова, Андрій Козюра. Факти. Сьогодні слонисі Тенді, яка мешкає в Харківському зоопарку, виповнилося 20 років. Народилася вона в Одеському зоопарку, а у дворічному віці була перевезена до Харківського звіринцю. Працівники зоопарку привітали іменинницю надписом «Тенді 20» з листя та квітковим серцем, яке було наповнене святковими частуваннями. Вона у нас була така пугліва, дуже
Вона в нас була така полохлива, дуже ігрива, коли освоїлась у слоновнику. Я пам'ятаю дуже добре ігри її. Вона грає, грає, а потім чогось злякалась, біжить до мене за спину і там ховається. Незважаючи, що габарити її щороку збільшувалися, це вона робила достатньо довго. Вона стала більш вальяжна, не така, як раніше, коли могла метушитись. Проте оці її звичайні страхи, коли гвинтокрил пролетить чи ще їй щось не сподобається, вони лишилися. Вона поводиться іноді як маленьке слонення. А це мати сьогоднішньої іменинниці Тензі, яка мешкає в одеському зоопарку. Її звуть Венді. Зараз їй 39 років. Ксенія Процепова, «Факти». Більше тисячі правоохоронців забезпечуватимуть порядок в Одесі під час Суперкубку України з футболу. Матч відбудеться у суботу, 21 липня, на стадіоні «Чорноморець». Очікується, що до міста прибуде більше 30 тисяч вболівальників. Також в районі проведення масового заходу частково буде обмежено рух автотранспорту. На екрані ви бачите карту, на якій зображено схему обмеження руху транспортних засобів. Більше інформації про підготовку правоохоронців та зміни в русі автомобілів можна дізнатися на офіційних сайтах міста та поліції Одеси. І це всі новини на цю хвилину. Більше в студії для вас працювала ведуча Ольга Міщука, а поза студією – вся команда нашої програми. Дивіться «Факти» також на нашому каналі в YouTube і підписуйтесь на нашу сторінку на Facebook. Дякую, що були з нами і гарного вам вечора.